Вишиванка чудово та гармонійно підійде у будь-яких випадках – на прогулянку, у діловій поїздці чи навіть на романтичну зустріч. Та й не дивно, адже вишиванку можна вдягнути будь-коли та будь-куди. І не дивно, що вишиванка завойовує серця не лише українців, але й голівудських зірок. Це просто дивовижно. Сьогодні ми потрапили у справжнє царство краси. Ми поговоримо про етноодяг та приміряємо найгарніші образи. Український одяг поширився у всьому світі. Навіть голівудські знаменитості віддають перевагу саме вишиванкам, бо це модно, зручно та класно. Ми пропонуємо до вашої уваги ознайомитися з сучасними та стильними моделями української вишиванки. Сьогодні можна з впевненістю сказати – українська вишиванка – це модно. У кожній новій колекції сезону найзнаменитіші та титуловані кутюр'є не лише України, а й з усього світу приділяють вишиванці велику увагу, особливе місце, а іноді й головну роль. І кожен раз українська вишиванка виправдовує свою важливу місію. Колекції, котрі ми вам сьогодні представимо, це результат тривалої уважної розробки всіх деталей загального образу та надання їм довершеності. Українська вишиванка здавна в Україні служила як прикрасою, так і оберегом. Таємничою мовою вишивки вона передавала безліч побажань для сімейного благополуччя та щастя людини, яка її одягала. В такому образі просто неможливо бути нещасливою. Навпаки, хочеться усміхатись, милуватись та показувати усім цю красу. Сьогодні ми просто в надзвичайних образах. Вишиванки стильні, модні та дуже красиві. Скажіть, де ви берете ідеї для створення таких моделей? Насправді, це є задоволення власних потреб. Тобто кожного дня в мене виникає потреба в якомусь відповідному образі. Чи це діловому, чи це святковому. І відповідно, я створюю в голові образ, як би я хотіла виглядати. Ірино, у вас неймовірні колекції. Чи берете участь у якихось модних показах? Ми не даємо перевагу просто долучатися до активних дій, таких як збір коштів благодійних, навчання дітей в школах, будь-які акції, які стосуються з пропагандою культу вишиванки. Тобто, чи самі ми створюємо власні покази? На жаль, ні, але це на даний момент.
Тобто ми займаємося більше комунікацією, спілкуванням, показом. Які вишиванки користуються сьогодні попитом серед модників? Насправді ми слідкуємо за світовими тенденціями моди, але класична вишиванка завжди буде модна, актуальна і незмінна з часом. Сьогодні можна обрати вишиванку на будь-який випадок життя. Для ділових зустрічей – сорочки, стримані ділові сукні і спідниці. Для святкового вечора – вишукані комплекти, сукні і костюми. Можна також підібрати святкові образи в одному стилі для усієї родини. Ось такі вишиті сорочки та вишиванки будуть оберігати вас, наділяти силою рідної землі. А все тому, що символи, вишиті на них, мають глибоке значення, яке закладене тисячі років тому. Вони дійшли до наших днів і зараз використовуються для оздоблення сучасних вишиванок. Слідуючи старослов'янським традиціям, чужу вишиванку одягати не слід. Вважається, що таким чином можна перебрати на себе чужу долю. І ще з давніх давен існує повір'я, що якщо сорочка зроблена і вишита на добре життя, то вона буде надійно оберігати людину. Тому обов'язково у кожного має бути вишиванка. Відчуття просто не передати. Правда говорить, що одяг міняє стан душі. Чи є у вас улюблена вишиванка? У мене є багато вишиванок і стараюся їх міняти часто, оскільки сама роблю, але улюбленою залишається вишиванка, яку вишила бабуся. Тільки в тих вишиванках, які ти вишиваєш для когось з конкретними думками, залишається більше, ніж просто вишивка і більше, ніж просто тканина. Тому ми стараємося кожну вишиванку, яку навіть ми створюємо, зробити з любов'ю, перекласти максимум емоцій, щоб якщо люди куплять її, все-таки це позитивне враження і позитивна енергія, і ця любов, яку ми вкладаємо, в них передавалася й далі. Каже, що вишиванку потрібно підбирати індивідуально. Ви погоджуєтесь з цією думкою? Однозначно, треба вибирати тільки під себе і бажано, щоб людина сама її навіть вибирала. Це залежить не стільки від кольору, техніки чи регіону, в якому вишита вишиванка. Воно залежить від того, наскільки такий нереальний зв'язок піде в людину з цією вишиванкою. Тобто їй треба річ цю купити, носити і не один раз. Вона не повинна лежати в шафі просто для того, що в нас є вишиванка. Вона повинна допомогти людині розкриватися. Відповідно, колір, техніка, повторюся, і конструкція не настільки будуть важливі, наскільки зв'язок людини з вишиванкою. І тільки побачивши її, коли піде оцей перший зоровий контакт, може людина бути мега задоволена від того, що вона купить. Українська вишивка вразила Голлівуд. Багато відомих дизайнерів, як Валентино, Дольче Габбана і Ніна Річі, використовують орнаменти та візерунки, а також українську вишивку у своїх колекціях. Українська вишивка виглядає дуже ніжно та романтично. Вона здатна освіжити будь-який комплект одягу. Ось чому українська вишиванка є така популярна. Будьте стильними, одягайте вишиванки. Багато дизайнерів перед створенням нової колекції мають різні свої ритуали. Одні читають, інші їздять у мандрівки. А чи є ритуали у вас? Так, звичайно, поїздки надихають, але основним ритуалом – це є комунікація з клієнтами. Піти з ними на каву, зустрітися у салоні,
і саме з ними проговорити про їхні настрої, їхні плани. Це мені допомагає створити щось нове. Як правильно, на вашу думку, підібрати вишиванку? Вишиванку треба вибирати у гарному настрої. І та, яка буде до душі, вона повинна вас доповнювати, допомогти розкрити себе і показати ваше внутрішнє «я». Народитися у сорочці значить бути щасливим у житті. Тому українська вишита сорочка – це не лише частина нашого гардеробу, а наш оберіг. І він має бути у кожного. А ми сьогодні провели чудовий день. Адже що може бути краще для нас, дівчат, ніж приміряти модний, стильний, дизайнерський одяг? Тож носімо на долю і щастя вишиванку. Це наш український космос і наш національний оберіг. But they say, but I just cannot see. There's someone in the game that people play, it's what they say, but I just cannot see. There's someone in the stars that magic play, it's what they say, but I just cannot see. Cause you're in my eyes. My lost paradise.